еще до Бриски саду. Встречайте, будь ласка, Володимир. Після виступу Володимиром ми одразу йдемо на обід. Це поруч будівля, такий великий корабель, там знаходиться ресторан. Тому, будь ласка, як все закінчиться, вони нас чекають. Ми дружньо збираємося і йдемо всі туди разом. Доброго дня, шановні друзі. Радий знову бути на Дніпропетровщині. Слава Богу, що більшість лиць ті самі, всі знайомі, з'являються нові. Ну і хотів би дещо так вислів, вже час вже піджимає, бо колеги з мене вже їсти пора, Проблем всіх розсадорив на апетит. Да. Але проблема обрізування, вона не є така страшна. Всі ті, хто сидить в залі, що фурують свої дерева, підходять до них з точки зору, які вони є на даний момент, що відбулося в минулому сезоні. Я хотів би спочатку швидко акцентувати увагу на тому, що, на мою думку, робилося останні 5 років з нашим вами рідним клімом. І не тільки в мене в Умані, а взагалі по всій Україні, від Києва до Криму і від Донецька до Ужгорода. Всі кажуть, що клімат змінюється, але спробую так виділити деякі ривки. Перше, що врізалося в карту, 15-й рік, 14 жовтня, мінус 12 градусів. І цей мороз повітря тримав рідень. Принаймні таке було в мене в Умані. Це торік, коли вимерзла вся Симиренко, основний удар попав від Хмельницького, я так аналізував, потім зона і до Дніпропетровська. Або повністю вимерзли дерева Симиренки різного віку, або сильно підмерзали в різних. Інші сорти також мали. Був перший скачок, який нам уже дав, знову ж таки, якийсь, мусив бути наштовхнути на розмір про підбір сортів, з якими садимо, бо ми з їх садимо все-таки мінімум на 15 років, а то й більше. І знову ж таки про підходи до того ж обрізування дерев. Другий удар був в 17-му році, коли 10 травня після цвітіння знову ж таки прийшов дід мороз, не заморозок, а жорсткий мороз. Знову ж таки, температура коливалася від мінус 3 до мінус 12 градусів. Саме більше пострадав регіон над Дніпром в районі Черкаск. Ті ж самі золотоніжські сади мають 400 гектарів аж до Сміли. Там було мінус 12, протягом двох ночей зараз просто згоріло на дереві. Мені вдалося перший раз в житті бачити, зазвичай, коли заморозок підмерзає насінева камера, а тут всередині зараз ціла зелена, а шкірочка чорна і облазик, наче і в кипяток сунули. Такий був мороз. І фактично, знявши в різній ступені навантаження дерев плодами в 17-му році, і в 18-му році ми отримали перевиробництво по всій Україні. Ну і вже не будемо зупинятися на проблемах реалізації тих яблук, які вони були, і мало хто в тому році заробив нормально, тому що ціна дуже впала, як і на той самий концентрат, так і на свіжу продукцію. Але з того часу почалися ще більші проблеми. І в першу чергу, підбір сортів, які нам сорти і в яких садках садити, щоб отримати щось цілком зважене. Колеги ось дуже гарно розказали все за пів дня, що ми сиділи. І ви працюєте цими препаратами, і я працюю цими препаратами. Якщо по повній схемі чи частковій, ми знаємо, що воно грає. Але все це наші витрати, які ми несемо на садок. І витрати на засоби захисту на добрива, це, мені кажеться, найбільш об'ємна стаття наших витрат, як ми вкладаємо технологію. Відповідно, ми чітко мусимо бачити, що ми мусимо бачити, чи що ми можемо бачити на виході. Що ми можемо заробити. Тому що, я думаю, вже прийшли ті часи, коли от я посадив садок, а що буде? Ну, що буде, то буде. Так уже не вийде. Ну і останній, самий свіжий штрих, неділю назад в Хмельницькій області. От у нас проблема, приїдьте, допоможіть нам. Ну яка у нас проблема? Ну по 18-му році мінус 6 мільйонів посаду, по 19-му мінус 3. Ну-ка, 18-й, зрозуміло, тоді багато попало господарств в мінус.
А чому по минулому році? Начебто все, що там, ну, західні регіони минулому році дуже заливало сильно, і ту вишневу муху, що показував Володимир Васильович Чернівця, більш цього, що хлопці просто не могли її описати. Тому що дві неділі після світіння йшов дощ. Просто не могли зайти за прискочку. Десь вона там розкочила. Проблема з хворобами, та ні, холодильнику є яблука, але воно не купляється. І коли починаємо аналізувати із 150 гектарів, не з 15, не з 30, 150 гектарів, тільки гектарів 20-30, сортів грав там Айдерет, Чемпіон, Пінова, Ліго, Гол. Все остальне забите. Ну, то ще пам'ятаю, що ж такий був сорт Сапфір Львівського. І називають перелік, хай вони будуть вітчизняні, не вітчизняні, друзі, а чим я вам можу як консультант допомогти? Коли це яблуко просто нікому не потрібне. І я знаю, ваші садки ідеально сформовані дерева, ви вкидаєте в хімію, тратите гроші. Що ви з мене зараз хочете? Щоб я вам порізав систему захисту? Ну це нелогічно. Ви мусите її давати, щоб отримати товар до яблук. На сокою вже гроші ніхто багато ніколи не заробив. Виходу немає. Коли ми підходимо, знову ж таки, до саду, для себе цю технологію вирощування садка я розбиваю на такі блоки. Перше, те, що називається сад під ключ, коли ми садимо. В будь-якому інтенсивному садку воно мусить бути. Слаборослі піщепи, або карликова, або напівкарликова. Високопродуктивні і на російській мові востребовані садки, які потрібні. Поєднані з цього оздоровлений садивний матеріал, який зразу нам почне ступень генеративну функцію, зразу почне давати яблуко. Відповідно підібрана схема садіння, щоб у нас площа була ефективно насичена. Щоб ми не вирощували той бур'ян і тоді люмаксом не боролися з ним успішно, чи бастою, чи реглоном. І питали, ну чому ми не можемо дотягнути до 40 тонн на гектарі? І коли банальний підрахунок, про який поговоримо зараз пару хвилин пізніше, то виявляється, що у нас на площі, вкравши 20 сантиметрів в одну, вкравши 2 сантиметрів в другу сторону, ми могли посадити лишніх 5000 дерев. І добрати отих 5-10 тонн, збільшити свою врожайність, але при чому ці плоди були високої якості. За рахунок меншого навантаження дерева кордану. Далі йде щорічний догляд за вегетацією. Те, що говорили цілий день, це перша і завжди сама головна ланка, як для мене, інтегрований захист, зрошення, удобрення, утримання ґрунту. І в самому кінці я вже ставлю свою любиму тему формування обрію. Ну, формування – це святе, тому що перші 2-3 роки, залежно від типу саду, ми повинні створити це дерево, цю основу, яка потім буде просто працювати на нас. І вже обрізку, яку ми коректуємо щороку, вона все одно виходить, знову ж таки, виходячи з цих всіх факторів. І ще писок і все інше. Ну і наші кліматичні умови, що нам дасть Бог. Ну і останнє, до чого вже знову ж таки доходимо. Бо раніше так, головне виростити яблуко. Головне виростити яблуко. І, на жаль, є ще, до мене звертаються ще такі починаючі садівники. От ми вас там наймаємо, проконсультуйте. Ми хочемо щось виростити. Ми перше так, куди ви одівати? Говорю, так почекайте, воно ще коли виросте, завтра виросте. Повірте мені, то завтра виросте. І буде вже пізно шукати. І не можуть всі працювати однаково. Є в нас такі могутні монстри, як Олексій Васильович, зі своїми 500 гектарами, який може завалити всю Дніпропетровську область України. Он до скромно сидить Таврія Скіф. Він не менше. Які судні, то вони сотні гектарів зовочів тепер потихеньку переносять в саду. І адекватно є садівники, які мають 50, 40, 10, 15. І всі мають право на життя. І ми з вами нікуди не дінемося. Витрати всі несемо однакові. Але той, хто має 10 гектарів, і таких ще дуже багато, я з ними працюю, вони яблуко продають. Зразу після обох. Відповідно, коли ми маємо більшу площу, ми повинні себе забезпечити хоч якимись умовами,
щоб це яблуко протягнути далі і вийти з цього діапазону. І вони в 18-му році, я бачив дуже багато посилових садів в Чернівецькій області. Було жахливо, такі по 2-3-5 гектарів там садили всі городи. Коли їхав за саджанцями в листопаді місяці, коли листка нема, висять тільки яблука на дереві. І я думаю, що з часом ці садки просто виключать. Бо яблука треба хоч б трусити їх на землю, так би не там. А так не відбулася диференціація ґрунтів, і цей садок потягнув. Але коли приїжджаю до одного свого клієнта, він продає по 2 гривні, таке класне яблуко, я його там в саду розложив, кажу, Вітя, ну що ж ти робиш? Ну, собі вартість йому рахую. Він каже, що я не пристав, яка собі вартість? Я дійсно думаю, собі вартість це є вже більш-менш промисловому саду. Дає структура, дає люди, дає все. От яка Віті собі вартість? Він сам собі трактор, сам тракторист, сам агроном, 10 гектарів обробив. І дійсно, продавши те яблуко по 2 гривні, все одно щось заробив. Він не тренди. Заробив, я знаю, що заробив. Іначе він не в трубу вилив. Немає 2 гривні собістоїмості, є під 4. Він по 2 продавав. Бо він не несе таких затрат, як ви. Ні податки, нічого. І що ми вкладаємо поняття конструкцію на саджанці? Те, що було банально. Підщепа, яка дає нам силу росту самого дерева, 90%. Сорт, який також, вони відрізняються за силою росту і вже йде особливості самого сорту. Галуження, куди відходження, скороплідність, чим ми будемо працювати. З цього всього ми повинні вибрати схему садіння і потім, як я всім кажу, потім вибрати форму крони. І відповідно з форми крони буде виходити спосіб обрізування, чи якийсь певний, чи комбінований. Але тільки в такій почерговості. Підщепи ви їх добре знаєте. Від сіянцевої до суперкарби. Ось оцей діапазон, я вважаю, він наш. І хто б що не казав там про незрошувані садки, от у мене нема можливості я поливати, я кажу, якщо нема можливості, краще не сади садок. Тому що це ще більше ризик. Одне літо таке, як минулого року, і зараз я про це буду говорити, і вже ми маємо проблему. І вже ці люди мають проблему. Хоча урожай зібрали, але в цьому сезоні вони будуть мати проблему. Сорти. Вимоги до сортів, які вони повинні? Ми повинні врахувати силу росту, форму крони, стійкість. Ну, мрія садівника, щоб оце воно було стійке, оцього всього. Я 5-й рік працюю із імунними садками мадярської селекції, ви їх всі знаєте, вони дуже поширені. І дуже кажуть, на екологічне яблуко, луна, ретопаз, Оріон, Сіріус. Да, з деревом вдалося нам поборотися силою росту, сформувати, отримати врожай. Банальна статистика, не то, що я когось критикую, банальна статистика. Ну, я не боюсь, бо я з ними сварюсь регулярно, з тими хлопцями. Восьмирічний сад в Хмельницькій області, 8 років все було нормально, в минулому році дзвонить, Арном каже, я не знаю, Олександр, де має більше парші. На оцих імунниках більше парші, ніж на голдені чемпіони, які ростуть в сорти. Особливо альтернарія? Ну, кажу, дзвони хлопцям, вони ж розказують, що імунні. В чому проблема? Ви знаєте, коли буває отаку в 6-7 років епіфіту? Кажу, друзі мої, шановні, з Ужгорода, коли старий, добре відомий, от він вкорінився в українському садівництві, сорт Флоріна, і всі ви з ним працювали. От якщо він імунний, то він імунний. І я один раз бачив Флоріну вражену паршею, но той садок перед тим 2 роки взагалі не вкорінився. І вже такий рівень зараження, що вона бідна не витримала, але листя не осипалось, і плоди все рівно. А тут так, щоб все яблуко було чорне на площі 80 гектарів, і не отримати нічого товарного, досить серйозно. Ну і знову ж таки, вернемось до сортів.
Один приклад навів із Хмельницького. Другий приклад. В минулому році до мене звернувся наш земляк, який енну кількість років виїхав з Великобританії. От я хочу продавати яблука. Це такий самий хитрий ті чоловік. Кажу, вже б давно хлопці туди возили вагонами. Ну, але добре. Там він мене підкупив, кажу, для початку зроби мені, ти як громадянин Великобританії, зроби вибірку по англійських супермаркетах, що їм потрібно. Тому що як я хоч стараюся не лізти в цю торгівлю, але розумію, там довгострокові контракти, і там той, хто має 10, 20, 100 тонн, він не гравець на тому. Будь ласка, через дві неділі дзвонить, обдзвонив. Golden Delicious, необмежених кількість. Ні, там Royal, Шніга Royal. Ні, Максим Васильович, ще полосаті проходять, але теж вже йде в сторону більш темну. Да, далі, клони Делішеса, довга черга, в необмеженій кількості і відсотків 10-15 від ринку Granny Smith. Ну і знову ж таки 10-15 відсотків від цього ринку, чисто їхні сорти, які є в кожній країні. Наприклад, є камео. От англічани його їдять, от він подобає. Все, 4 сорти. Що нам з вами садити буде? Звичайно, вибирайте самі. Вибирайте самі. Але, що вже починало? Є ті, хто мають 10 гектарів, продають осінь, які вони ринок будуть займати? Наш. Якщо у вас більші площі, і ви вже ставите зберігання, логічно, що треба думати про якісь товарні партії і дивитися в ту сторону. Хоча там знову ж таки не так весело. В грудні бувши в Чернівцях, одні хлопці жінки скажуть, там теж нема. Люди такі, як нас, хороші. З 5 контрактів у нас на 2 зуби. Я кажу, як? Ми віддали гроші, от і все. Так а що ви робите? Судимося, як на Україні. Та ні. Але треба шукати оцю нішу. І знову ж таки, правильно Володимир Васильович зачіпав на самому початку. Зараз на ринку в Україні, наприклад, Джона Голд Реджо Напин. Дуже популярно. Всі дуріють, всі скупляють саджанці, всі садять. Рано чи пізно ми дійдемо, що крупноплідні сорти. І вже був свідком, коли на Вінниччині приїхав індус, такий чорний, як чобіт. І почав нормально такого садівника взувати, в нього ж холодильник. Що ти не вмієш яблука вирощувати. Що ти мені вирощуєш? Свої 9-12. Ні, дай. Ми індуси, нас багато, але ми бідні. Мені врізалось на кілограм 12 яблук. Упаковочка. І ми готові купувати. Друга проблема, що Андрій йому каже, слухай, я тебе перший раз побачив, ми знаємо, коли другий раз побачив. Якщо ти мені підпишеш контракт, і ще й так, як і я відповідаю матеріально в контракті, правда? І ти ще якийсь заложиш свою відповідаю, щоб ти десь не дівся. Я тобі любе яблуко зроблю, виділю пів квартал, пожалуйста, буде такий опит. І ви знаєте, що ми це технічно всі можемо зробити. Але нема стабільності. То не появляються, то пропадають. І такі йдуть коливання. Поєднавши сорт з піщепою, ми виходимо на який саджанок. Чи ви такий посадите, чи кромово, чи двохрічну. Ну таких вже, думаю, не вирощую. Чи те, що нам придумали італійці. Ну і вже останні, ви їх бачили, і дехто нам їх садив. Оті 13+. Шикарні саджанці. Але знову ж таки, ідея і в кількості гіло, і всьому іншому. Але, як на мене, головна ідея любого дерева – швидше дати плід. Але, я так перефразовую завжди, не ми отримуємо урожай перші роки, коли ми формуємо, а ми плавно це дерево заводимо в генеративне стан. І з ростового, що воно не жене на якусь гіляку чи паїна, ми сікатором успішно з нею боремося. Чи не сікатором, чи хімією, чи підрізанням коренів, чи не дай Бог. А в перший рік мені потрібно скільки з цього дерева? Кілограм 2. Максимум 3. Знову ж таки, залежно від того саджанця, конструкції насаджень, схеми садіння.
щоб я отримав знову ж таки спокійний приріст і потихеньку на другий, третій, четвертий рік, як я собі запланував, вивів його в спокійному стані на промисловий рівень, який я хочу отримати. Як ви собі плануєте? 30, 40, 50, 60 тонн. Один мій колега зарядила, каже, там не працює в садках, де 60 тонн, немає, то вони нам не цікавляться. Я кажу, а Вітя, а де такі садки ти бачив на Україні? Ну вони є, тільки їх можна пересчитати. До цього теж треба дійти. Треба працювати з усіма. Ось такі вони виглядають, так. Да. Ну і звичайно, десь тут сидів пан Андрій. Хто не бачив саджанці, їде в місто Бахмут, дивимося, купуємо, не купуємо. Де, не бачу. Заховався. О, є. Євген Васильович заховався сьогодні десь, то прислав свого грамоту. Відповідно, садивним матеріалом теж проблема. Він мусить бути якоюсь певної якості. І ця вся якість виражена в цифрах, які прийняті на нашій Україні аж в 2007 році. Звичайно, ці показники мають певні розбіжності, звичайно, в меншу сторону. І з європейськими показниками на якість такого садивного матеріалу, ну, але маємо те, що маємо. І, ну, враховуючи, що, може, я працюю з садівниками постійно на землі, для мене це завжди болюче питання. Завжди болюче питання. Коли ти купуєш щось, а тобі привозять... Так. Да. І кажуть, ну, розумієш, так вийшло. От, але ж ви мусите розуміти, що за якістю ніхто, крім вас, слідкувати не буде. І всі питають, ну то що зробити, щоб мені привезли хороший саджанка? Просто їхати і стояти на виконці. Потратити час і стояти на виконці. І вибачте, в житті так довелося самому робити 2-3 рази. Чомусь потім було 100% переживання. 100% переживання. І останній поганий анекдот з цієї теми. В Тернопільській області говорю з одним директором, він каже, от до мене туди голландський розсадник, він каже, срочно 250 тисяч саджанців на Узбекистан. Він каже, так у мене немає. Шукай, бо я свої продав, а ще 250 тисяч. Так як позвонили хлопцям чернівці, за 10 днів з городів зібрали 250 тисяч голландських, приїхав етикетки і поплило воно братам узбекам по 6 євро за штуку. Я такий посміхнувся кисло, поки доїхав від Бучача до Тернополя, думаю, а чим я кращий того узбека? Якщо мені отака фура теж приїде з голландськими етикетками, то міг би сам чернівця купити, де ще це було. І, до речі, вже останнє, позавчора, знову ж таки, позвонили люди з Узбекистану, де ми там стоїмо, і кажуть, найди нам саджанці на Україні. Тобто, якась інформація проходить, і вони вже за там, за 6 років їм стільки сміття назвали, я так розумію. Вони розуміють, що інфлюці звідки везуть? З України або з Сербії. То краще вже приїхати тут на місці, купити буде і дешевше, і все зійде. І от дивне слово, математика, схема садіння, як садити, 4 на метр, так. Я зробив таку збірну схему, починаючи від середньорослої підщепи, ви ще бачили. Садки вони ще існують, і є такі багато, що яблука з них вилучають. І, наприклад, до найбільш поширеної зараз в Європі схеми, ну, звичайно, там не конкретно 3 на 0,6, а може бути 3,2 на 0,8, тобто такою поки. Якщо подивимось по площі живлення, різниця спадає суттєво. Кількість дерев на одиницю. І от я це все розрахував, кожну схему садіння, кожну конструкцію під банальну врожайність 40 тонн на гектар. От при такій схемі мені потрібно грубо 100 кілограм на дерево. Можна отримати з такого дерева?
Можна. Чотири ящики, номер 4 радянський, друзі. Але якої воно буде якості з цих 100 кілограм? Якого воно буде забарвлення з цих 100 кілограм? Ну і це, як на мене, 100 кілограм, це для нього вже таке серйозне критичне навантаження. Якщо якийсь бій, опять спека, полив, ще щось, можемо отримати коливання. 5 на 3, 60. І коли ми доходимо, допустимо, схема базова, яка була 10 років назад, і так, до речі, сайт, стандартно, легко рахувати, 2,5 тисячі дерев, 16 кілограм. Що таке 16 кілограм? Два відра. Це багато чи мало? Ні, друзі, я знаю, що ви всі отут берете 25. А потім кажуть, ви знаєте, якось не так ми дерева обрізали, що по воно там, оце коливається по роках. І під 40 тонн схема всього 7,2. Перше, в оцих цифрах, вони логічні, прості, але перше, яка тут буде якість? 100%. Якість забарвлення буде 100%. Чому? Логічно, що при такій схемі дерево у нас буде невелике, воно буде ідеально освітлюватися, воно буде ідеально продуватися оцими всіма препаратами, про які говорили колеги. І ми отримаємо 100%. Це 40 тонн. Це так мало. Це 40. Олексій, а далі хіба важко порахувати? Доповте сюди ще до 10 кілограм, і що це вийде? Це оте, про що ми кажемо. О, йолки, палки, 80 тонн. Ось, воно тут закладено. Але знову ж таки, знову ж проблема. В Чернівецькій області, в 18-му році, 92 тонни з гектара фузу. Клас. В минулому році, що ми не робили весною, та брунка, вона так лізла, хімії підпихнули, взяли 42 тонни, але вже все одно маємо 100% періодичність. Раз. 100%. Хоча урожай 42 тонни, нормально. І друга проблема, яку це рішали вже в грудні. Скільки було почок на дереві? Друга проблема, сам би не повірив, ідеально сформоване веретено, і по циклу треба там в верхній частині викинути отих 3-4, 2-3-річні гілок, просто викинути. Їх лишили в минулому році, тому що не бачили ґрунт. В результаті з цих 42 тонн по висоту 1,5 метра, тобто весь тіл лише півметра центрального провідника, зелене яблуко. Оці три гілки нещасні. Вони зробили своє, плюс сітка спаслись від граду. Половина з тих врожаю незабаром. Кому треба незабаром їхати? І висновок зробили хазяї цього саду. Ми для себе вже зрозуміли. Ми можемо зробити любий урожай. Ми не жаліємо там ні на хімію, ні на захист, ні на підживлення, ні на що. Але треба підходити до сортів. Фуджі, Джона Голд, Муцу. Оце, каже, встановимо собі золоту планку 60 тонн. О, все. Голден, Гау, чемпіон, будь ласка, грузіть. Ну і Володимир Васильович сам сказав, Женя взяв 17 тонн гали. Я теж знаю той садок, це теж мій друг великий. Ну, з галом може така проблема не бути. Він мені казав, що те саме по фуджі. Там трьохфазна робота. Да, дай Бог, щоб... Він убирав його до 10-го року. Ні, ну то таке, розуміло, підтягував, але дай Бог, щоб не зайшло періодично. Зайшло. Неправильно підібрана схема садів. Стара Фудора. Маємо дерево, посадили, гарні блисагриці, на той час в Польщі. На третій рік отримали перший повний врожай. Воно колись зростеться, кажуть, друзі, воно ніколи не зростеться. Воно загрузилося і лягло своє. І в результаті вклали гроші, освоєна площа, а потенційна врожайність такого садка вже давно. Там не більше 30 тонн. Все.
Скільки там метра 3-4? 2,5. Ні, 4 на 2,5. З'якалися. Херсонська область на 106. Легендарна схема 5x4. Це був капець. Ну ми пробували, підсадили, ну вже от повірив, що те, що пише рідна книжка ще з радянських часів, до 5-річного віку ще можна страдати. Яблуня, груша – це не персик, не черешня, а далі вже все. Да, ми ущільнили, вийшло 5x2, і через 3-4 роки нам вдалося підняти урожайність з гектара всього на 30%. Но не в два рази. Все рівно коренева система, крона, це дерево ніколи не звільняється із попередньої. Що нам потрібна форма крони? Яка? Невелика висота й об'єм. І тільки за рахунок щільності і використання слабкорослих підщеп. Ми можемо це дерево природньо, щоб воно було слабке. Щоб воно було природньо слабке. Зразу ж питання з північних регіонів. Особливо там Київщина, Сумщина вже починає. А я можу садити на карлику і піщепи. Ти знаєш, подруже, 10 років назад я б ще когось набив за зміну клімату.